За легендою, група озброєних правопорушників із 8 осіб, один з яких працівник ХС, намагалася вчинити теракт на атомній станції. Йшлося про руйнацію стратегічних об'єктів, ймовірність екологічної катастрофи та захоплення 5 заручників. Подібні навчання проводять тут не вперше. Але особливість останніх – у тактичному та бойовому злагодженні великої кількості правоохоронних підрозділів. Сьогоднішнє учення, дійсно, воно унікальне тим, що ми попытались об'єднати при тренуванні дії по антитерористичній угрозі, тобто протидії нападенню на станцію, і дії, які витікають із условной для тренировки аварийной ситуации, когда произошел факт обесточения атомной электростанции и отсутствие источников для охлаждения активной зоны, когда идет выход радиоактивных элементов. Самое главное завдання, яке ми сьогодні хотіли відпрацювати, це, ну, естественно, що перше питання, яке ставлять зараз в голову всього президент і керівництво служби, це боротьба з тероризмом. Але на сьогоднішній день ще немаловажне завдання – це, по-перше, добитися взаємодії всіх служб, всіх організацій і також військових формувань, щоб ми могли в цьому питанні дуже чітко співпрацювати, що ви сьогодні побачили. Із завданнями, кажуть, впоралися. Заодно виявили і проблемні моменти в роботі. Личный состав действовал по всем водным четко и правильно. Небольшие шероховатости были, но в ходе учений мы учли, вот, и это было предусмотрено исправить по ходу сценария. На змаганнях, як незалежні спостерігачі, були присутні й американці. The integration and the cooperation among the Ukrainian agencies were well demonstrated. Була хорошо продемонстрирована синхронізація дій различних відомств України. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.